Всім привіт, всім добрий ранок. Ми з Дєнькою. Дєня, здороваєшся? Hello, man! Ми з Дєнькою сьогодні, вчора ж він приїхав до мене, і ми йдемо сьогодні... Йдемо на майстер-клас. Да, йдемо сьогодні на майстер-клас. Хто буде проводити майстер-клас? Настя. Настя? Настя і сам Макс. Сам Макс буде проводити. Іще. В Дєні, Дєня ходить в школу танців. Макс у нас оробець, він був, мабуть, чи фіналістом. Він создатель. Ні, він в якому шоу він участвував? Я не знаю. Не Україна має талант. Ну, коротше, в якомусь танцювальному шоу він був, і він був там чи фіналістом, чи одним із побідітелей, в общем, щось таке. От, і сьогодні він проводить майстер-клас, тому ми йдемо на майстер-клас. Він проводить майстер-клас по хаосу, по хіп-хопу і ще по всім танцям. Ну, понятно. Не сьогодні, так, а що ми... середа, четвер, п'ятниця. Так, що ми з Дєнькою їдемо. У мене сьогодні роботи немає, я сьогодні не працюю, так що я сьогодні вільна. Ми вже... Думала, що лаванда, а воно не лаванда. Приїхали вже в центр. Приїхали в центр. Зараз Дєню відведу і, скоріш всього, що піду поки по справам, поки він буде танцювати. Така погода в нас вчора. Бабушка, я хочу, щоб ти зняла його танцювати. Хоти. Вчора була спека. Сьогодні щось незрозуміле. Що ти хочеш? Сьогодні щось незрозуміле. То сонечко зайде, якийсь вітер прохолодний. Сонечко тільки вийде, дихать нема чим. Таке щось з цією погодою, природою. А в центрі квіти, краса. Які гарні клумбочки. Петунії дуже гарно виглядають. Отак от. На таких місцевих клумбах. Дуже гарно. Боже, цей будинок у нас вже строїться. Я не знаю, у мене таке враження, йдемо, Дєня, зелений, що він будується вже стільки років, скільки я себе пам'ятаю. Скрізь біля будиночків. Клумбочки гарні. Зелено все. У нас теж чудове місто, і хоч його і обізвали аулом, але воно в нас затишне, зелене дуже. От. Є отакі теж, бачите, старі будиночки. Це місто у нас такими, знаєте, з рівними вулицями, все квадратами. Кажуть, що тут неможливо заблудитися. Каштани вже почали горіти. Ну, це була така в нас спека дуже сильна, що вже і каштани горять, і трава горить. Бачите, вже рижі стають. Листя вже опадає, наче вже осінь. Да, Дінь? Та стоматологія. Та я ж знімаю ось Макса. Я рекламу знімаю. А це, мабуть, всі, хто танцюють. Та йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо. Дєня так і діловий веде мене. Веде мене куди треба. Отак проходить майстер-клас по хаус-денсу. Чемпіоном світу. Макс Оробець. Я, ви знаєте, залізла в Google і подивилася. А він чемпіон світу по хіп-хопу і чемпіон України по хіп-хопу. Музика.
поки там Дінька танцями своїми займається, танцями, я сходила, поробила тут свої діла. Вітерець такий у нас оце на вулиці, таке, хтось знає, що роздуває. Зробила свої діла, положила на картку гроші, тому що ж тепер у мене, ну, телефон, кредит є, телефон платити. От, і біжу вже тепер, бо вже початок першої, і вже 10 хвилин першої, і скоро вже в день закінчиться майстер-клас. Господи, чолку знову треба стригти. В общем, біжу. До майстер-класу Дєня захотів дуже їсти. І ми тут поряд зайшли. Приватний банк. І ми тут поряд зайшли. Приватний банк. Карточка. В... карточка. Кафешка. Піцерія. Кафешка така в нас. Ось теж бачите. Кав'ярня піцерія. Кав'ярня піцерія. Да, Дєня підказує. Мені тут ось прям роблять піцу. Бачите, піч там така прикольна. Заказали маленьку піцу. Добре, що вона є тут маленька. І молочні коктейльчики. І чекаємо. Дєня, ну що, розкажи, майстер-клас клас? Клас? Майстер-клас клас? Дєня дуже втомився, півтори години був майстер-клас. Да, Дєня? Ну, тренер супер, да? Макс Тру супер. М? Ага. Ага. Дай хоч бумажку з'їсти. Так, зараз піцу принесуть, наша тобі бумажка. Не їж там, ти що, не бери в рот. Це візитка. Так що чекаємо. Рекомендую цю піцерію. А підожди, ми ще не пробували. Ще попробуємо. Якщо піца буде смачна, то тоді будеш рекомендувати. Зараз покуштуємо, яка вона буде, і скажеш тоді. І все одно по красоті. Ну, по красоті, так, так, хорошо, тут уютненько. 10 з 10, клас. Ось стовп, деревом оброблені стіни, так, прикольні бутилочки з венцем, так, да. Такий інтер'єр непоганий. Це у нас така скоріні сімейна піцерія. Принесли нам піцу і коктейлі молочні. Ну що, смакота, Дєня? Піцу замовляли маленьку, нам трошки попутали і принесли здоровительну. А я кажу, це що маленька? Вони кажуть, ой, це трошки попутали. І отакий молочний коктейльчик гарний. Краса. Ну все, нам смачного. Будемо куштувати. У нас поки в Дінькі був майстер-клас, дощ пройшов тут. На вулиці, да. Ми якраз пересиділи. Рекомендую ту піцерію. Смачна піца, дійсно була смачна піца. Ну, ми, правда, її всю не з'їли, забрали ще з собою там пару шматочків. І два кусочки. Да. Тісто, тісто, тісто смачне таке, знаєте, хрумке таке, смачне. Дєня, воно аж переїв. Все смачно. Вона біля сучасної стоматології. Все смачно, тепер будемо видвигатися додому. Thank you.
Давай. Бабушка, а це точно удача появляється, коли кидаєш ці монетки? Не знаю. Так кажуть. І всі кидають, так? Угу. Прикольно. Ми вже приїхали до себе в район. Діня вже розкрутив бабушку на машинку на нову, да? На Hot Wheels. Взамін того, що йому сьогодні до стоматолога і що він орати не буде. Побачимо, чи це допоможе не орати. Діню вже Альона приїхала, забрала, повезли його до стоматолога. Не знаю, як він там сьогодні, чи дасться, чи не дасться. Ну, вже так з ним бесіду проводили, бо ну, якби проблема в тому, що попередній стоматолог, ну, скажімо так, зробив йому боляче, і в нього тепер поселився страх. І він тепер боїться навіть уколу колоти цей обезболюючий. Ну, не знаю, вже ж так договарюємося і так, і сяк, і едак, що ну, треба перетерпіти. То подивимося, як воно сьогодні буде. От, а мені зараз треба в хаті щось поприбирати в тому плані, що в мене ж розкладений диван, бо ми з ним сьогодні спали тут. Не схотів він спати на пуфчику, на цьому, на кубіку, на тому, що кровать у мене розкладається. Каже, я хочу з тобою. І ми з ним спали на моєму дивані. От, треба це зараз його все поскладати. І Альона, вроді, ще повинна приїхати, чи мені педикюр зробить, чи я їй. Ну, коротше, комусь одному будемо робити ще педикюр. В общем, день триває. А, і хотіла поздоровити і себе, і вас. Ви знаєте, я сьогодні зранку встала, проснулася і подивилася, і в мене було 3993 підписника. Я така думаю, о, може завтра вже й буде 4 тисячі. А зараз оце тільки що зайшла, глянула, а в мене вже 4 тисячі і 3, по-моєму, підписника. Так що ми вже перевалили за 4 тисячі. Так що вітаю і себе, і вас, моїх любих глядачів, які на мене підписуються, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, не взирає ні на що, не на те, що я там можу іноді не те слівце сказати там або ще щось, тому що я намагаюся розмовляти українською мовою. Хто мене дивиться давно, ті знають, що моя була російська мова, якби я розмовляла російською, а українська в мене це страшний суржик, і я намагаюся переходити на українську, на чисту українську. Ну, так буває, випадають деякі слівця. Але ж, ну, не судіть строго, я не диктор з телебачення. І, ну, якби добре, коли хтось знає, у когось є отака чиста українська мова. Я теж намагаюся, але ж не все зразу. Я навіть згадую, коли я тільки переходила на українську мову, як мені було важко. Боже, в мене взагалі вилітали всі слова з пам'яті. То зараз вже я більш вільніше, я читаю українською, я дивлюсь українську мову, на слуху вона в мене. Тому я вважаю, що вже в мене прогрес є. Прогрес на лице, як то кажеться. Так що вітаю вас і мене з 4 тисячами підписників. І 3 тисячі в мене було коли? На Пасху. Я згадую, я першу 1000 підписників я рік наробляла, так сказати. Рік у мене був для того, щоб підписалось на мене 1000 людей. А зараз ось на Пасху було 3 тисячі якраз, я запам'ятала це, тому що на Пасху ми були на Буковелі і якраз було 3 тисячі. І вже ось 4 тисячі, тобі ж 3 місяця і 1000 вже є підписників. Так що дякую вам, мої любі, за те, що підписуєтесь, за те, що дивитесь, за те, що ви мене підтримуєте всі. Всім дякую.
А хейтери, ну, хейтери завжди є. Ви знаєте, я раніше так була прям, ну, розстроювалася дуже, думаю, божечки, так мене це воно все хвилювало. А тепер якось, знаєте, на такі коментарі, як там, типа, в мене було за кухню, за мою, от, що, типа, не естетично показувати таку кухню. А що, в мене там, руїни чи що? У мене зроблений ремонт на кухні. Ремонт зроблений на кухні, просто в мене недороблені меблі. І все. А якщо зважити на те, що я живу сама, без чоловіка, і ще й намагаюся потроху ремонти робити, і відпочивати, і вам знімати, де відпочиваю. Ну, я не вважаю, що це щось таке у мене неестетичне. Ну, я ж кажу, хто за естетикою, то вперед, за ординами, там є канали, де все одна естетика, отакі губи накачені, щоки там і все, що треба, знаєте, там все естетично. То йдіть туди, там, де все дорого, багато. А у мене все, у мене так, як у мене в житті є. І я така, яка є в житті. Я ніколи не приукрашую себе і не... Так що, кому не подобається, я ж тут не держу нікого. Так, ще завтра якось, я не знаю, може на завтра записатись на стрижку. Мені треба постригти і довжину треба трошки постригти, і чолку знову треба постригти. Треба піти її зробити покоротшу, бо вона мене дратує в таку жару. Довга чолка. Ой, так, ну а я далі зараз диван розкладу. А там якраз, може, вже і Альона приїде, та будемо ще педикюри робити. Ну, комусь одному, бо на двох не хватить часу. В Альони нема часу. Альона до мене. Ношу, іті ношу. Альона до мене заїхала, все, мені вже педикюрчик зробила, в мене вже ніжки красивенькі, новенькі. А в мене не зроблені, але теж красивенькі. Ну, там ми ж тобі робили перед самою поїздкою, да, так що ще все нормально. Относительно не так, як у мене було. О, ти все, Альона вже побігла. Додому поїхала, а я буду далі справами займатися. Тим, давай, пока-пока, пока-пока. До неділі. Ага. Я вже вам моє прибирання не показувала, що його кожен раз одне і те саме показувати. Все. Фух, я оце вся мокрюща. Але в хаті я поприбирала, кругом попилососила, поли помила, в мене чистенько, нормально. З пилюками повоювала. Тепер залишилось тільки самі сходить в душ. І можна вже тоді буде відпочивати. Бо там вже і время пів восьмого. Я оце якраз все скінчила. Ще он навіть і відро не прибрала. О, так що... Так що це і все. Сьогодні ще відео змонтувати. І на цьому все. А ну гляну, скільки нас тут уже підписників. Тому що це я дивлюся на другому телефоні. На старому, на своєму дивлюся. А він, звісно, такий повільний. Зараз глянемо, скільки вже до вечора. Ну от, 4005 чоловік. Ще двоє хтось підписалися. Так що, вітаю вас і себе іще раз. Такий оце в мене день сьогодні вийшов. Боже, все встигла, да? Тому що не працювала. І поприбирати в хаті, і з Денькою побувала, считайте, на майстер-класі подивилася, як це відбувається теж. От, і в піцерії з Денькою побували, ну, в общем, і відпочили, і поработала тільки що. Все встигло. Продуктивний такий в мене день вийшов. А з вами я на сьогодні з усіма прощаюся. Всім всього самого-самого кращого. Не будьте злі ні на кого, ні на себе, ні на людей. Будьте люди добріші до всіх. І до вас тоді потягнуться люди також. Знаєте, є така присказка. Так що все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім пока-пока.